Більше як 6 років тому на розі вулиць 50-річчя Перемоги та Коцюбинського розпочалось будівництво. Будмайданчики огородили 3-метровим парканом, вирили котлован. На цьому всі роботи завершилися. За роки паркан перетворився на своєрідну дошку оголошень, а котлован – на ставок. Звісно, такий вид закинутого будівництва не прикрашав площу, та й жителі довколишніх будинків постійно потерпали від смороду та комарів. 22 травня міська влада позбавила вінничан від цих неподобств, розпочавши роботу по благоустрою цієї території. Мешканці будинків 35 та 37 по вулиці Коцюбинського зітхнули з полегшенням. Нарешті з-під їхніх вікон зник будівельний майданчик, який з'явився тут у 2005 році. Роботи по облаштуванні цієї території розпочали 22 травня об 11 годині вечора. Всю ніч на будмайданчик завозили землю, аби засипати котлован. Всього було витрачено близько 150 машин ґрунту. Вже о 8 ранку наступного дня довгобуд ліквідували. Ми вибирали оптимальний час для того, щоб ми могли безперешкодно і не заблокувавши місто, завести підвіз землі і виконати всю роботу, тому що було задіяно 16 автомобілів. Я вже не говорю про те, скільки на погрузці було. Саме тому було вибрано такий час. Підставою для ліквідації будівельного майданчика на розі 50-річчя Перемоги та Коцюбинського стало розірвання міською владою договору оренди. Підприємство, яке взяло цю ділянку у користування, не виконало умови договору. Коли було ще закрито там забором, тому що не так бачили, але коли ми тільки зайшли туди на територію, то ми, кажу, просто жахнулися. Тому що там котлован було залито водою, причому такою смердючою, росли камиші більше, ніж на метр, там дерева там росли, там жаби квакають, там, кажу, неможливо було просто нормально знаходитись. На місці будмайданчика мерія планує зробити гарну пішохідну зону, але її облаштування – справа не одного місяця. Потрібен час та не одна сотня кубометрів землі, аби ґрунт на місці затопленого котлована не просідав.